Ці люди прийшли на мітинг, аби висловити свої вимоги. Зібралися на площі театральні працівники освіти, медичної сфери, соціального захисту, а також студенти. Особисто мене стосується тим, що заробітна плата не влаштовує мене як молодого працівника. Немає перспективи у праці. Особисто, от подивіться, найболючіше і найактуальніше питання для державних службовців – це оплата праці. За таку відповідальну, складну і дуже важливу для країни працю, на жаль, держава мінімально. Саме особисто мене. Профспілки для того обираються, щоб висловлювати наші цікаві інтереси. Саме представник іде, але він захищає мої права, не лише свої. За словами організатора мітингу Володимира Фленька, у заході взяли участь понад 300 людей. За словами речниці Нацполіції Тетяни Щоголєвої, кількість учасників – близько 200. Наша мета – донести до наших громадян ті питання соціальні, які стоять на сьогоднішній день на першому місці про забезпечення нормального прожиткового мінімуму. Сьогодні ми ставимо 5500. Я думаю, що тут дуже важко відповісти на це питання. Чому? Володимир Фленько каже, 17 жовтня ініціативна група членів профспілок «Закарпаття» мітингуватиме під Кабінетом міністрів в Києві.